Вітаю вас, шановні українці та гості мого каналу. Сьогодні буде трішечки незвичне відео, тому що я з цієї кубки сьогодні не буду брати касети, а будуть касети від одного з моїх підписників, який надіслав мені посилку. Причому це друга посилочка вже. І навіть не знав, що це, тому що приходить просто повідомлення з додатку нової пошти, що до вас прибула посилочка. Я вже починаю згадувати, чи я щось замовляв, чи ні. Знаєте, як вже, може, забув вже щось, але ні. Приходжу, забираю. Коли я вже відкрив, то я вже зрозумів, від кого то посилочка така. Скажімо так, касети, які, в принципі, в природі не існують. Це буде, назвемо так, handmade. Ми трішечки всі хворі на касетну тематику, тому є люди, які настільки віддаються своєму хобі, що доходить саме до... А далі ми будемо вже роздивлятися. А далі доходить все до того, що ми починаємо займатися ось таким, назвемо це, мистецтвом. Це така народна творчість. Таких касет, звісно, не існують. Вони, скажімо так, в єдиному такому зразочку. Не буду вас дуже томити, тому що касети, в принципі, і так відомі. Це, звичайно, дійсно TDK серії D, D90 хронометражик. Це 2000 рік десь приблизно. Давайте ми роздивимося. Все це J-карта. Це розробка конкретної людини. Він її створив і ось ці наліпки на касети, а касета звичайнюсінька TDK. Так, давайте спробуємо роздивитися, якого це року. Так, давай я ближче. Касети, я скажу зразу, повністю новенькі. Так, якщо я не помиляюся. Так. Якщо це там нулік, то це десь 2000 рік. Скоріше за все, да. 2000 рік. Я можу і помилятися, тому що трошечки не видно. Да, там. Або якщо не остання, це у нас літера, а там цифра 6. Або 96 рік. Але, скажімо так, це вже на закаті. Бо касети, бачите, без гвинтів. Без гвинтів. Немає ребер, тому людині було дуже зручно створити ось такі наліпки. Раз я вже її тримаю, цю касету. Ось такі наліпки. Перепрошую. На чорному такому фоні, бачите, людина створювала сама цей дизайн. Чому? Тому що дуже нам подобається споглядати на касети в касетній деці, коли віконечко відкрите. І коли вставили в касетну деку, ми любимо бачити, що там в нас стоїть, як воно все це крутиться, грає там, вертиться, все таке. Нам дуже подобається. Нам подобається сам весь цей... називається, да, фетиш. Можливо, це і є фетиш, так. Людина розробила дизайн ось таких наліпочок. Так. Звичайнюсінька дешка. А ми знаємо, що дешки ці доволі непогані. Вони доволі непогано і калібруються. А, до речі, ми по калібровці їх спробуємо все ж таки поставимо. Так. І ось ця J-карта. Бачите? Людина створила її. Як на мене, це
нібито європейський зразок, а ось цей японський зразок. Я не знаю, чим керувалася та людина, яка це зробила, але це, як на мене, ось так от трішечки відрізняється. Бачите, і ось ця сторона створена так, але TDK, як на мене, людина правильно все зробила. В тому плані, що цей логотипчик зроблено саме так. Чому? Поясню чому. Ось ми тримаємо касету. Ну, в мене є, як то кажуть, свій бзік. Я касети зазвичай ставлю, якщо на столі, ставлю саме на ось цю сторону. Або на ці. Ось так я ставлю касети. Взагалі ніколи касети не ставлю ось так, даби не терти ось цей бік касети. Коли вона затирається, і це вже, як то кажуть, не товарний такий вигляд. І це неприємно. Тобто касета, на якій стоїть ось ця сторона і ця. Тому і касету, бачите, зробили ось так. Ну, це вже мої здогадки. Я не знаю, чим керувалася людина, яка це створювала. Але дивіться, текст, а ось текст зробила трішечки інакше. Вже ось так. До речі, текст має теж свою смислову нагрузку. Кому цікаво, можете натиснути на паузу і перекласти текст. Я вже не буду для вас це робити. Я перекладав в якості створена дизайнерські, там тра-та-та. Народ, натисніть на паузу і перекладіть. Зараз штучний інтелект все це робить дуже швидко. От. Ніяких проблем з цим немає. Але чомусь ось так, от, бачите, зробили в цьому вигляді. Тобто оця частина у нас так, а ця ось так, друзі. Так. Ну, звісно, торець так само створювався, тому що коли ми ставимо і касетки в свої в стоїчки, там у нас є, в кого полиці є, в кого касетниці є такого зразка. Там, ну, я зазвичай вертикально їх зберігаю. От в мене касети зберігаються саме так, вертикально. Ну, і вважається, ніби це більш правильнішим зберіганням. От, і ми всі можемо наблюдати ось такий от малюночок бренду. От. Чому нам це і подобається. Так. Ну і касетка. А касетка, так, ми вже цю подивились. Давайте ось цю. Вона трішечки відрізняється. Відрізняється чим? Тому, бачите, ось так от людина створила дизайн. Євростандарт і японостандарт. Все остальне нібито все те саме. Так. Ну, як то кажуть, для чого видумувати велосипед, він вже давно видуманий. Текст, я так розумію, я так подивився, нібито аналогічний текстик. Так. Ось так от виглядає ця J-карта. На чорному фоні, але касетка вже з білим фоном. Бачите, в чому вся є різниця? Так, як ми звикли бачити касетки. Людина старалась, створювала, касетки нові використовувала. От. І усім приємно це бачити в своїх деках повністю новісінькі. Я, якщо не помиляюся, вони навіть і не писані. Але ми перевіримо, звісно, чи писані, чи ні. Якщо ні, я зможу їх записати. Так, ну давайте хоч глянемо. Думаю, що обидві касети не будемо ми роздивлятися, бо вони ж повністю однакові. Стрічку. Ну, да, це вона повністю новюсінька стрічка. Вона повністю новюсінька. Так. ЛПМів і, походу, і не бачила вона. Так. Друзі, ось така. Ось такі касетки
яку я вже називаю це Handmade. Так, я, мабуть, ролик і назву касети Handmade. Давайте спробуємо калібрувати на живучість ці касетки. Ну і перша касетка у нас буде ось така от на чорному фоні. Так, спробую почути, чи там немає запису. Так, вона повністю чиста. Калібрування. І всі ручки у нас, бачите, по нулях. Ось чому. Тому що касети фактично ідеальні для свого класу. Бачите, BIOS трішечки підправили, і дивіться. І ми бачимо чудову картинку при калібровці. От. Ці касети чудово пропишуться фактично на любий декі, на любий деці, тобто без калібровки. Вони пропишуться і будуть чудово відтворювати звук. Так, ну і думаю, що інша касетка, бачите, на білому фоні. Ось така красуня. Я думаю, що вона покаже ті самі результати. Теж перевірка на запис, чи там є вона чистесенька. Калібровка. Дивіться. Вони фактично однакові всі. Навіть, в принципі, навіть і поправляти не треба нічого. Всі прекрасно знають, що це чудові бюджетні касети для запису першого типу. Безпрограшний варіант для того, щоб щось записати, слухати для щоденного використання, друзі. Зробимо тако. Що ми зробимо? Давайте спробуємо. Я ці касети поставлю в мене на каналі на аукціон до наступної неділі, скажімо так. Стартова ціна однієї касети буде 200 гривень. І до наступної неділі, хто вкаже максимальну ціну, я зможу касетку записати для тієї людини. Людина переведе кошти, а кошти я передам хлопцям з передової. Тобто не буду, як то кажуть, для себе лишати, а поїдуть кошти на допомогу нашим хлопцям на фронті. Так що, друзі, думаю, це така невеличка буде допомога до наших військових. От. Так що, друзі, я думаю, що навіть спробую тако. Я віддам, якщо комусь буде цікава така касетка, що кошти виручені за ці касети є знайомі в моєї доньки, ви її знаєте, Іті Смірай. От. В неї є знайомі, які саме там перебувають. І коли ми передамо, можливо, нам хлопці запишуть своє звернення. Але, в принципі, ми ж не для цього робимо. Наша задача – допомагати армії, щоб вона допомагала нам. Так що, друзі, на цьому будемо закінчувати. Хто має бажання, стартова ціна, друзі, 200 гривень за касету. Плюс я зроблю запис, яку ви захочете. Ну і той, хто зробить найвищу ставку до наступної неділі, тобто у вас є трішечки більше за тиждень, касета поїде з запису до нового власника. А кошти підуть на допомогу хлопцям. На цьому все, друзі. Слава Україні!